співають колядки, танцюють, готують святу вечерю та кутю. Щоб так ягнята стрибали, щоб так телята брикали, щоб так бджоли роїлися, як це зерно скаче від землі. На сцені панує святкова атмосфера. Артисти арт-коледжу Дніпра готуються до вистави під назвою «Коляда», проводять обряди та навіть чаклують. Господиня, вона чаклувала. Чаклувала і клала чеснок на кожен куточок стола, щоб відганяти зло від столу, від оселі і щоб був багатий врожай в майбутньому році. Сергій – студент хорового колективу. З хвилини на хвилину чекає виходу на сцену. Ділиться, для нього Різдво та колядки – це традиція. Відроджуємо нашу культуру, так. Тому я вважаю, що це дуже класно, це супер. У нас це не дуже розвинуто, але я був би дуже радий, якщо б наша молодь вона ходила та теж колядувала. Це було б дуже гарно. Дівчата також готуються до виходу на сцену. Поки їх за кулісами чекають поціновувачі українського фольклору. Артистки вчать, як правильно зав'язували хустку. Накладається хустка на голову, трішечки підкачується, це по бажанню. Потім береться один із країв і заводиться ось так за шию. І потім цим кінчиком заводимо всередину. Вдягаються на коляду, або ж, як у народі кажуть, святий вечір за старовинними українськими звичаями. Мовляв, на часі. Це шанування народних традицій, настрій цей різдвяний. Це дуже важливо, бо зараз українська культура на часі. І це допомагає взагалі всім українцям згадати свою історію, пригадати, як раніше бабусі, дідусі також ходили по хаткам. Із нетерпінням чекає на виставу і керівник народного хору Павло. Ділиться, з самого дитинства полюбляв ходити з хлопцями та дівчатами колядувати. І нині цю традицію прививає сучасній молоді. У цьому є свої особливості. Колядку починає одноголосно, кимось заспівуються, а потім їх підхоплює. Сама голосова партитура, вона розвінчена на підголоску. Основна традиція співу – це двоголосся. Іноді там з'являється три голоси. От ці традиції ми намагаємось зберегти в цих колядках. Виставу «Коляда» підготували студенти освітньої програми «Народне пісенне мистецтво». Головний акцент був на фольклорі Дніпропетровщини та колядках, які були написані ще 100 років тому. Ми шукали наші колядки, наш регіон і наші традиції, і обрядну дію саме, так, щоб це студенти опановували і далі передавали саме наші традиції нашого регіону. Нині українська культура все більше шириться не тільки батьківщиною, а й за кордоном. Зокрема, у Фінляндії, Польщі та Новій Зеландії. Там також звучить голос нашого народу. Ксенія Семененко, Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».